коридори засіяла, і дорогу мені показала. І я дарунки всі зібрав, що після Богозевса звеличає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала. І я дарунки всі зібрав, що після сталі, щоб не йшов він у світ далі. Що задумав ти, лукавий? Знай світ, що ти неправий. Ти надумав Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу забрати він не сміє. Гей, вояки, гей, сторожа! Всіх дітей в краю зібрати та двохлітніх, що в вертепі народився і з причистим оплатився. Гей, сторожа! Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт. Вона вже не поможе. Смерть люба, смерть мила. Не порив, хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай... В хаті клопіт не ведіть, із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Сала, щоб нас не лишилось мало. І конфетні години. Бог благословить вас, біда нехай згине. Нехай родить житою. А вертепом звізда ясна, увесь світ засія. Побився, як чоловік з пелена. Максимець Юлія. Жидівка Крива Уляна. Виключенням став і наш університет, який, завдячуючи сьогодні вашим старанням, вашій праці, такому, чесно кажучи, що жидівка чуть мені не всучила оту. Цим вертепом ми хотіли відтворити українські давні народні традиції, оскільки ми знаємо, що в нашому університеті навчаються люди з цілої України, не тільки Західна Україна, яка, на щастя, в якій, на щастя, збереглися найбільше традиції українського давнього народу. Ми хотіли показати також, наскільки гарні є українські традиції, і хотіли показати актуальність їхнього використання не тільки по святах, а показати їх, як вони відбуваються у повсякденному житті. Тому що колись, давніше, ще в роки молодості моїх батьків, з такими вертепами дійсно люди ходили по хатах, розповідали давні історії про Ірода, про Ісуса. Все. And action. Ти не міг зразу записати, коли тобі говорила? Цим вертепом ми хотіли показати давні традиції українського народу. Все, пішли в баню, я не буду говорити. Дорогі майбутні офіцери, сьогодні особливий день. Ми сьогодні в нашому навчальному закладі намагалися передати вам той колорит, ту всю яскравість Різдва і тих свят, які воно приносить. Ми хотіли довести вам, наскільки важливо відчувати те, що кожного року Дух Христа приходить до нас. Ми дуже раді, якщо ви змогли відчути те, що ми хотіли вам подарувати. Все?